В Росії оголосили про масове затримання, нібито українських радикалів, про облаву одразу в 78 російських регіонах повідомляють терористи з так званої федеральної служби безпеки. При цьому що цікаво, от кількість затриманих у цих 78 регіонах становить 39 осіб, тобто по пів особи на регіон. Цікава статистика, чи не так? ФСБ звітує, що затримала 39 проукраїнських радикалів, які нібито схиляли підлітків до насильства щодо представників російської влади, щодо однокласників та вчителів, затримані віком від 14 до 35 років. Дев'ятеро затриманих, і всі вони підлітки. Самі нібито планували озброєні напади. У ФСБ зазначили, що листування з українськими, так би мовити, кураторами велося через месенджер Діскорд. Що ж, росіяни, мабуть, забули, що вже майже 11 років тому вони розв'язали агресію проти України з метою перемогти саме українських радикалів. Але за 11 років ми бачимо, що не лише не перемогли українських, але і розвели власних проукраїнських. По всіх російських містах вони намагаються виловлювати людей, яких звинувачують у роботі на українські спецслужби, або ж просто людей, які їм не подобаються, бо таке, до речі, дуже часто відбувається на болотах, і тут залишається лише фантазувати, скільки затриманих це якісь неугодні чи просто випадкові люди, а скільки реально могли співпрацювати з Києвом і допомагати нам знищувати російський режим. Нехай і не ідейно, можливо, навіть за гроші, але головне результати. ми бачимо, що цей результат інколи є. Бо я нагадаю, що впродовж 10 днів вересня дві групи підлітків це те, що ми знаємо публічно. Так. знищили два гелікоптери: мі 8 один в аеропорту, куди вони безперешкодно пробралися, а інший у військовій частині, ну куди також залізли взагалі без проблем, спалили цей гелікоптер, відзвітували. 에, мабуть, українським кураторам так. і потім опублікували ці відео і фото у соцмережах. Ну а тим часом росіяни, росіяни, як такі платитимуть ще більше грошей на утримання Владимира Путіна та його обслуги. Бо ж загальна вартість задержання адміністрації президента виросла на чверть, і тепер складає увага: 31 мільярд рублів. Про це йде йдеться... на содержання Путіна це тільки на канцелярію. Про це йдеться в так званому федеральному проекті федерального бюджета, спрямованому до так званої Госдуми. Один із російських телеграм-каналів із посиланням на матеріали цього е документу е зазначає, що зростання видатків цього разу пов'язане із збільшенням зарплати Путіна і не лише Путіна, але й інших сотрудників Кремля. Цікаво, що зарплати Путіну і сотрудникам Кремля вони збільшують. А от про росіян не думають і їм навпаки, по-перше, зменшують соціальні виплати, забирають кошти із різних інших соціальних сфер. не будують школи, не будують лікарні. Але зато зарплата у Путіна зростає. Ну, от і тут На дуже СВО, цікаво. і ну, на СВОшників ну, них все зростає і одноразові виплати зростають. Тобто багатіють тільки дві категорії: ті, хто завтра помре. Тобто СВОшники, так звані, uh -huh. і ті, хто після завтра помре, тобто російські керівники. Ну от власне про цей фонд оплати адміністрації президента там працює півтори-дві тисячі осіб, але е, вони зароблять за наступний рік. Не 18 мільярдів рублів, як було, а тепер уже 21 мільярд. Ну і збільшиться витратою на закупівлю товарів та послуг для обслуговування президента і Кремля. Це йому куплять, мабуть, олівчик чи ручку, яку він М -м... завжди перебирає в своїх орвках. <сумент> Якщо вистачить на ці гроші, ну давайте відверто, те, що в Росії витрачають шалені кошти на чиновників. Це точно ні для кого не секрет. Так само ні для кого не секрет, що. Насправді ці гроші це просто ну, дрібниці і копійки в порівнянні з тим, скільки краде російська ну, влада да. у людей на якихось інших. Ну, в самих Там. себе вони, так? Е, ну і власне, ми можемо говорити про те, що школи. В них є, так би мовити, школи. Оці от е, місця, де готують вони путін так? І там є е, столовки, де харчуються діти. Ну, і, власне в цих сталовках е, хто їх обслуговує? Та сама компанія, що власне належала свого часу Пригожину, фактично Путіну, так е, ну і тепер вона належить уже не Пригожину, але все одно фактично Путіну, бо її перебрали після чи то вбивства, чи то втечі Пригожина. Але так чи інакше. От від шкільних оцих от е, їдалень до просто міноборони цілої армії, яку вони слава тобі, господи, також грабують. Раніше грабував Шойгу з братвою, а тепер Шойгу перевели, братву пересаджали всю його ну майже всю вже. А на їхнє місце прийшли нові, уже тепер білоусівсько-путінські братки. І я вважаю, що це чудово. Нехай ідуть, нехай вони і далі крадуть в росіян. Справа не в. Цьому не в тому, що Путін це найбільший корупціонер світу. Справа в тому, що на тлі війни та санкцій, от уже тепер росіяни починають конкретно від цього страждати.